Ще немає 8-ї години, а виборці вже йдуть на дільницю голосувати. Першим прийшов пан Дмитро. Каже, він тут так рано, бо хоче виконати свій громадянський обов'язок, щоб далі займатися своїми справами. Я був так само перший і тоді, і тепер, так що надіємося, що буде все добре. Однією з перших була і пані Ганна. Бо я йду в церкву на ранішню службу. Що чекає на Україну після виборів, буде відомо після голосування. Нині у всіх піднесений настрій та тільки позитивні очікування. Хочеться, щоб все було краще, ніж... В общем, щоб не хуже було, як тепер. І сподіваємося на краще. І що люди зроблять свій вибір. Кожен думає, кожен має свою думку, я поважаю кожну думку. За словами голови ДВК Світлани Дудко, відкрилися вчасно, порушень поки немає. Загалом за перші півгодини на дільниці 210-746 проголосувало 28 виборців. За словами голови ДВК, це досить високий показник. Чому вранці немає дуже великої кількості людей, бо сьогодні свято, Великдень у багатьох людей. Тому я думаю, як вони вже всі свої питання вирішать, то прийдуть до нас на дільницю. Вже станом на 9-ту годину на іншій дільниці 210-745 встигли віддати свої голоси 85 виборців із 1789. Припускають, що загальна явка складе 60-65%. Стандартна явка по Україні. На Закарпатті була найменша явка в першому турі. Будемо сподіватися на кращу явку. Один спостерігач вже побував, зараз він відлучився, жодних зауважень від нього не надходило. Триватиме голосування до 20-ї години, тож хто ще не встиг скористатися своїм правом голосу, обов'язково прийдіть на дільницю та проголосуйте. Усі виборчі дільниці Виноградівського району розпочали свою роботу вчасно, рівно об 8:00. Кожен, хто сьогодні прийшов проголосувати, кажуть, проявляти байдужість до таких подій не можна, адже кожна людина своїм голосом може змінити долю України на краще. Для мене дуже важливо було проголосувати. Вважаю, що кожен з нас несе відповідальність за майбутнє держави. Просто жалітися на високі тарифи та низькі зарплати не можна. Треба власними руками робити все, щоб жити стало легше. Треба вірити в наступний день. Я вважаю, що потрібно зробити кожному свій вибір, який допоможе нам у майбутньому отримати те, чого ми так чекаємо. Голова дільничної виборчої комісії каже, зареєстрували 1227 людей. Порівнюючи з минулим голосуванням, явка громадян значно вища. На мою думку, що дуже багато заробітчан повернулися додому. І тепер активність, лише недавно люди попаскували, як кажуть, а тепер будуть іти голосувати. Я думаю, що явка буде більша. Берегівчани також доволі активні. За словами місцевих жителів, палко вболівають за майбутнє України і переконані, кожен голос важливий. Щоб нам дали вже більшу пенсію, більшу зарплату і медикам, і вчителям, щоб була більша зарплата, то з цієї пенсії нам прожити не можна, неможливо. Ми б хотіли, щоб нам підвисили пенсію, так як я пенсіонерка, хотіла, щоб нам підняли пенсію. А дітям вони зарплати не можуть прожити, теж треба піднімати. То мінімальні зарплати, цього прожити не можна. Нова Україна буде, я думаю, що буде все добре. Я думаю, що буде краще жити пенсіонерам, молодь буде працювати у нас на Україні, не їздити за кордон. Якось так. Я прийшла за будуще своїх внуків, і в мене вже двоє правнуків, я за них прийшла голосувати. За словами голови дільничної виборчої комісії в місті Берегово, голосування проходить спокійно. Жодних правопорушень під час голосування зафіксовано не було. Зареєстровано 1664 чоловіка. На даний момент проголосувало 321 чоловік. Ніяких порушень зафіксовано не було і не було. Нормально. І на першому турі було все без всяких порушень. Було там кілька тверезих, нетверезих громадян, а так поки що все нормально. Члени дільничних виборчих комісій також нагадують, хто ще не встиг проголосувати до цього моменту, мають змогу це зробити до 20:00 за київським часом. Власне, у територіальному виборчому окрузі номер 71 з центром у місті Хуст другий тур президентських перегонів, як і перший, проходить спокійно. Головою
Виявлення на всіх 103 дільницях розпочалося вчасно, о 8-й ранку. Без явних порушень та проблем, принаймні так запевнили в ОВК. До слова, до округу входять, окрім Хуста, Хуський район та частково Іршавщина і Тячівщина. Є частина Тячівського району, де є 12 дільниць, і частина Іршавського району, де нараховується 22 дільниці. У нас реєстр подав нам кількість виборців 152 546 виборців. Ось це остаточна цифра, яку ми маємо на сьогоднішній день. Всі дільниці відкрилися як заплановано на дану годину, ніяких інцидентів не було. Я дуже радий. Так, у першій половині дня жодних скарг в ОВК не надходило. Станом на 12-ту годину всього проголосувало 12 200 виборців, а це близько 8,3% від загальної кількості. Спостерігачі у нас працюють ті самі, які працювали в першому турі. У нас зареєструвалися лише ще один спостерігач від опори. Нових немає. Всі ті, які були в першому турі. Ну, дільниці закривають, ви, навірно, знаєте, о 20-й годині. Вчора було роз'яснення з нашого голови ЦВК, що якщо вербна неділя, що якщо буде багато людей, є варіант, що без 5-8 члени ДВК мають право вийти на подвір'я, якщо будуть люди, їх всіх запустити, щоб людям дати можливість всім голосувати. До прикладу, на звичайній виборчій дільниці під номером 210800, що знаходиться у ЗОШ перших третіх ступенів номер 4, по списку 2094 виборців. Станом на 11-ту годину ранку явка склала незначну кількість – 231. Дільниця відкрилася вчасно, 8-й годині. Всі члени комісії були присутні на ранковому засіданні і тепер присутні. Із посередньо зареєструвалося, був одна двірена особа від кандидата. Так як тепер до обідній час, більшість виборців зараз знаходяться у храмах. Сьогодні є два свята, то по цій причині є низька явка. Тож більший наплив виборців очікується після обіду та у вечірній час. Громадяни ж доволі свідомі, наразі до виборів ставляться з усією серйозністю. Тому таки йдуть і голосують, не дивлячись на свята. Ще не успів. А чому затримались? По церкві був. Я думаю, що це дуже важливо і кожен громадянин має проголосувати сьогодні на виборах. Я очікую від майбутнього президента кращого життя, покращення життя населення країни. Так, було б добре, було, бо ми могли жити краще. Бо ми пенсіонери, та каліки обоє, та свої пенсії дуже тяжко нам жити. Та буде нам хоч мало, так тут газ, якийсь пустим газом щось зробили. Не виносимо. Мінімальна температура у кімнаті, холодно, а тут тільки гроші треба платити. Ну, щоб все щось поміняло в цій державі. Уже треба, вже давно пора. Без порушень відбувається волевиявлення хустян і на дільниці 799, що знаходиться у приміщенні клубу «УТОГ». Сюди люди з'явилися вже з освяченою вербою, бо прийшли одразу після церкви. Дільниця відкрилася вчасно. Всі члени комісії ДВК присутні були, вчасно з'явилися. Порушень не було ніяких. Все в нормі. Зареєструвалося 1589 є по списку. Станом на 12-ту годину 270 проголосували. Зранку було активно, зараз трошечки більш-менш, трошечки пізніше буде більше. Вибори ж тривають до 20-ї, потім дільниці зачинять для підрахунку голосів. Як і під час першого туру, більш активними виявились літні виборці. Нормально, вчасно була відкрита дільниця, все нормально. Всі активно працюють, без порушень. Поки що на даний момент немає ні скарг, ні порушень, нічого немає. Ніяких ні інцидентів, все спокійно. Організовано, люди відносяться все спокійно, кожен робить свій вибор, як кажуть, осознано. Нам обирати, як кажуть, свій громадянський обов'язок виконувати. Кожен раз ходив на вибори і все свою позицію визначав. Я завжди. Я не пропускаю свій голос, ніде нікому не даю. Я хочу, щоб було правильно все.
Загальна явка по дільницях 72-го округу Тячівського району практично така сама, як і в першому турі, повідомляють у дільничних виборчих комісіях. Але є й винятки. Ми надіємося, що на даний час у нас має бути більше виборців за того, що люди на даний час повернулися з-за кордону, так як усі наші закарпатці виїжджають на заробітки і вони всі на Пасху повертаються додому. Ми надіємося на те, що у нас зараз буде більше виборців. Незважаючи на те, хто стане переможцем, закарпатці твердо вірять у краще майбутнє нашої держави. Я усвідомлюю, син недаром воює, що Україна була, є і буде. Кому б не хотілося, як казати, ну, можливо, щоб ми були під тим або під ким. Ми в Європу йдемо, я думаю, що ми там будемо. Таке моє переконання тверде. Понад 154 200 виборців зареєстровано загалом на 144 дільницях окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 68, до якої відносяться міста Ужгород і Чоп та населені пункти Ужгородщини. Станом на 15-ту годину звели дані, які можна порівняти ситуацію на 11-ту. Кількість виборців, які отримали бюлетні на 11-ту годину – 18 485. На 15-ту годину – 59 385. Якщо порівняти у відсотках, то це 38,5 на 15-ту годину проти майже 12 на 11-ту. Найбільше активізувалися виборці після 12-ї години, після церкви одразу на вибори. Прогнозуємо, що десь в межах від 55 до 60% будемо мати явку. Не обійшлося і без інцидентів, проте без правових наслідків. СМС і вайбер розсилки на телефони ужгородців з фейковою інформацією про те, що змінено порядок голосування. А саме, неправдиво їм стверджується в тих СМС, що треба ставити галочку біля прізвища кандидата, проти якого ти голосуєш. Це не підбадає дійсності, тобто зміни законодавства не були ніякі прийняті, а треба ставити галочку біля прізвища того кандидата, за якого ти віддаєш свій голос. Ну і курйозний випадок відбувся в селі Сюрте на виборчій дільниці, де один з виборців прибув на дільницю, жінка, і вона з священною водою окропила виборчу дільницю. Загалом на Закарпатті станом на 16-ту годину до поліції надійшло 10 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Далі пряма мова. Одні громадяни повідомляли про те, що у списках є так звані мертві душі, тобто померлі люди. Також були повідомлення про те, що громадяни не знайшли себе у списках виборців. Було повідомлення про те, що до матері заявниці за місцем проживання не доставили скриньку, урну для голосування, як вона просила. Усі факти наразі перевіряються правоохоронцями, одне кримінальне провадження вже відкрито. У селі Лази Тячівського району представники громадянської мережі «Опора» задокументували факт, коли голова виборчої комісії надала бюлетень для голосування чоловікові, якого не було в списках виборців. Вони викликали поліцію, повідомили про даний факт. Прибувши на місце події, правоохоронці опитують очевидців даної події, заявника. За даним фактом вже розпочато кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація – стаття 158, частина 2 Кримінального кодексу. Це неправомірне використання виборчого бюлетеня. За даним фактом проводиться перевірка. Поліцейські закликають повідомляти про усі можливі правопорушення виборчого законодавства, адже ближче до кінця роботи дільниць очікують підвищення активності виборців.